Скасування флюорографії та лікування хворих на туберкульоз амбулаторно чи вдома. Такі зміни невдовзі пропонує запровадити Міноохорони здоров'я. Чи на користь це українцям, намагалися з'ясувати мої колеги. Кілька днів тому на своїй сторінці у Фейсбуці виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я написала: методи боротьби з туберкульозом застаріли і їх потрібно змінювати. Для початку відмовитися від флюорографії і замінити стаціонарне лікування амбулаторним. Медики з побоюванням очікують наслідків. Якщо ми зараз відпустимо цих хворих в середовище назад, де вони проживають, це призведе до зростання рівня захворюваності, до інфікування здорового дорослого населення, до інфікування людей. У цьому протитуберкульозному диспансері лікуються майже півсотні хворих. Більшість – безхатченки, алко- та наркозалежні. Лікувати їх поза стаціонаром, запевняють медики, нереально. Вони лікуються амбулаторно з перервами, не мають прихильності до лікування. І це призвело до того, що хворі, які поступають у стаціонари, запущені. Самі лікарі не дуже розуміють, у чому новизна. Ще 2014-го МОЗ постановило, у диспансері можуть лікуватися тільки пацієнти з відкритою формою туберкульозу. Зрештою, в Тисменському районі, до прикладу, різко зросла не лише кількість хворих, але й смертність серед них. За даними нашого стаціонару, у 2017 році у нас 20% пацієнтів померли на першому тижні лікування. Не на часі відмови від флюорографії, запевняють медики. Метод діагностики, запропонований Супрун, аналіз харкотиння, дієвий, але в Європі, а не в Україні. Враховуючи рівень життя населення, враховуючи умови соціальне благополуччя населення, я би не став відмовлятися від флюорографії, тому що є так звані групи ризику, медичні і соціальні групи ризику, і їх необхідно обстежувати флюорографічно. У цій поліклініці флюорографію щодня проходять близько сотні людей. Саме завдяки цим перевіркам, кажуть лікарі, крім туберкульозу, у пацієнтів виявили інші захворювання легенів. Ми не тільки туберкульоз виявляємо, є повно різних хворіб і інших, і патологій, і легеневих, там, і таких, що потрібно, що люди навіть ніколи не знали, що в них таке є. За даними ВООЗ, Україна входить до п'ятірки держав, де туберкульоз складно піддається лікуванню медпрепаратами. А зі 100 тисяч українців 64 хворі цією недугою. Це в 9 разів більше, ніж у європейських країнах. Більше того, за останні роки від туберкульозу дедалі частіше страждають діти. Даніл Снісер, Жанна Дочак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер».